Як і кілька років тому, він проведжає і зустрічає потяги. Та вже не залізничником, а з меморіальної дошки – загиблим бійцем-героєм. Народившись у родині залізничників, Андрій сам присвятив життя роботі на станції. Його відданість дзвінки магістралі, де він працював на посаді начальника, закарбувала про оборонця країни пам'ять меморіалі на місці роботи. Цього року, 20 березня, він би зустрів свою 42-гу весну. Ставимо йому меморіальну дошку на місці його, так сказати, основного місця роботи, де він формувався як особистість, де він мав авторитет, де він мав вплив, де він мав підтримку і повагу серед людей. Зі словами «Тепер моя черга вас захищати» Андрій пішов боронити кордон України. Життя прикордонника-гранатометника обірвалося в грудні 2014 року біля Лисичанська. Сьогодні ще раз прийшли вшанувати пам'ять Андрія, його рідні, колеги, побратими та односельці. Біль втрати вилився у поезію. Мати та сестра пишуть вірші з присвятою. Материнські щирі рядки викарбовані на пам'ятнику воїну, біля рядків великого кобзаря, творчість якого так любили син та мати. Якби ти знав, як нам тебе до болі не хватає. Мама часто не спить і Господа благає, щоб було добре там, де твоя душечка літає. На грудні твої ордена нас посмертні зберігає, і все тебе в віконці виглядає. Я знаю, що тебе я більше не побачу, але все одно моє серце плаче. На цій війні, гібридній та несправедливій, гранатометником ти став, але наказ стріляти тобі ніхто таки не дав. Мій милий, любий та єдиний, за все мене пробач. Останнє слово не сказала, руки твоєї не тримала, і не погладила чоло, і ворога не зупинила. Навіть соломки я тобі не підстелила. Від сьогодні Андрій Цвітненко зустрічатиметься з односельцями на станції вже не як працівник залізниці. Тепер у нього інша дорога – не залізничною магістралю, а небесами. Ірина Павленко, Микола Замковий, програма «Цей день».